Це перша в історії Житомира хореографічна асамблея, в рамках якої відбувся обласний фестиваль танцювального мистецтва. Захід присвячений 100-річчю від дня народження житомирянки-балерини, заслуженої артистки України балетмейстера Наталії Скорульської. Наші діти в перший раз в Житомир в Україні. Наш колектив танцює багато дітей, від 5 років до 18 років. 220 дітей танцюють. Ми тут представляємо танці із різних регіонів Болгарії. Это очень важно, когда есть какие-то коллективы, где дети имеют возможность реализовать свои возможности, свои способности, потому что все дети тянутся к искусству. Ну и к танцу, естественно, это как средство выражения их эмоциональное. Впродовж трьох днів на сценах обласної філармонії імені Святослава Рігтера та Академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги виступили 500 учасників. У конкурсі взяли участь творчі колективи та окремі виконавці віком від 3 до 25 років. Сьогодні вже це історія Житомира. Житомир повертає собі звання культурної столиці, яким він був багато років назад, коли була Волинська ще губернія. У нас було декілька театрів, на жаль, ми забули це. Але завдяки таким людям, натхненним, сповненим любові до міста, до тієї справи, якою вони займаються, наше місто повертає собі це звання. Захід пропагує хореографічне мистецтво, популяризує Поліський край, а кращі колективи отримали нагороди. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.